Напевно, немає нічого настільки вічного, як щось тимчасове. Ось так і переслідують українців тимчасові заборгованості по зарплатах. Що з ними робити, намагаються вирішити такі ж тимчасові комісії. На жаль, початок 2015 року не став часом економічного підйому на Чернігівщині. Принаймні, так свідчить статистика. 51 підприємство області має борги по зарплаті. Прикро, але майже на півмільйона відбулося зростання у квітні. І на перше 0,5 попередні статистичні дані такі, що 28 мільйонів підприємства заборгували своїм працівникам. На жаль, тенденцій до зменшення боргів фахівці департаменту соціального захисту, як би не хотіли, не бачать. Хоча й зазначають, що не в усій області ситуація однаково погана. 14 районів взагалі не мають підприємств-боржників. Зрештою, яскраво виділяються Чернігів, де заборгованість перевищила 13 мільйонів, та Ніжин з 5 мільйонами гривень. 34 з 51 підприємства, 34 – це економічно активні підприємства. Решта – це підприємства, щодо яких процедура банкрутства відкрита, от в тому числі сюди підпадають найбільші боржники, будівельники, домобудівник і Чернігівбуд з двома структурними підрозділами. На них припадає майже 5 мільйонів боргу. Так само в чорному списку завод «Ніжин-Сільмаш», керівництво якого має сплатити своїм працівникам більше мільйона. Втім, на думку керівництва райцентру, підприємство має усі шанси видряпатись із боргів. Позитивним моментом є те, що дане підприємство не має боргу до податкових платежах, практично буде можливість розрахуватися. Зараз вже протягом останніх двох засідань комісії підприємство обіцяє погасити її повністю, але не прийшли розрахунки, їх є велике замовлення по птахофабриці з Вінницької області. Очікуємо, що в кінці травня, на початку червня ці кошти прийдуть, і підприємство в червні місяці вже вийде із заборгованості по заробітній платі. А от хто навряд чи вибереться з боргової ями, кажуть ніжинці, так це лабораторія скануючих пристроїв. Борги по зарплаті в них нібито й не захмарні, але зважаючи на прострочені кредити, а відтак арештоване майно та активи, перспектива розрахуватися з працівниками видається туманною. Аналогічна ситуація складається і на решті підприємств, які, перебуваючи на межі банкрутства, потрапляють у зашморг несвоєчасних розрахунків замовників, неможливості взяти доступні кредити, зниження кількості замовлень, а відтак зменшення обсягів виробництва. На сьогоднішній день замовлень практично немає. Це крани, екскаватори для відбудови траншей, там, окопів, підприємство на санації. Проте дуже складне становище. Підприємство 5,6 мільйона боргу по податкових платежах. Без прямого втручання концерна «Укроборонпром» і надання замовлення підприємство практично може бути втрачене. Над проблемою погашення заборгованості по виплаті зарплат б'ються й органи виконавчої служби. Так, за 5 місяців поточного року вже отримано майже 2 тисячі виконавчих документів. За ними майже половина позивачів отримала кошти, а це більше 2 мільйонів гривень. Решта ще в процесі стягнення. Причому серед відповідачів суб'єктів господарювання 8 підприємств – державні. З них, як це не дивно, борги стягнути важче, але в адміністрації запевняють, мають рішення і для цієї проблеми. Ми вже залучилися депутатською підтримкою щодо сприяння погашення боргів тих підприємств, які підлягають по керівництву до органів центральної виконавчої влади. Підтримка у нас є. Ми звернулися, знаєте, до Березенка Сергія Івановича, який є нашим куратором, щоб він допоміг вирішенню цих питань. Чому? Тому що це державні підприємства, які підлягають органам центральної влади. Я теж хотів би, щоб ви теж звернулися до відповідних депутатів вашого округу. Підбиваючи підсумки чергового засідання тимчасової комісії, перший заступник голови облдержадміністрації наголосив, що попри складну економічну ситуацію в державі, з боргової ями потрібно вибиратися. А для цього кожен керівник на своєму місці повинен зробити усе від нього залежне, аби змінити ситуацію на краще. Бо ж ніхто сторонній не прийде і не врятує Чернігівщину від її проблем.